Руш. Молодець, давай, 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 молодець. Бігають, стрибають, загартовуються. Відпочивальники Вінницького кардіоревматологічного санаторію роблять зарядку щодня. Сьогодні до неї долучились поліціянти. До сьогоднішнього дня зарядки були трошки такі невеселі, неактивні. А сьогоднішнього дня зарядка була дуже весела і ще ігри були. Всеукраїнська акція «Зарядка з поліцейськими» проходить у рамках програми Нацполіції «Літо-2018». Для дітей організовують спортивні та профілактичні заходи. Ми за те, щоб дітки були, дбали про своє здоров'я, як то кажуть, з маличку, і за те, щоб дійсно це було в практиці щодня, ранкова зарядка, і щоб вони знали, що це запорука їхнього енергії, їхнього натхнення до навчання і до відпочинку в цілому. До акції долучилися бійці спецпідрозділу «Корт», серед яких чемпіони України з рукопашного бою. Заохочували дітей до занять спортом та здорового способу життя. Учасниці заходу Діана Мазур та Поліна Деличук кажуть, фізичні вправи додають енергії на весь день. Мені дуже сподобалось, щоб ми грали гру про бігання. Мені дуже сподобалось, коли що нам проводили зарядку в поліцейський отряд. Анна Сандул та Маша Попутеровська ведуть здоровий спосіб життя. Я вдома бігаю кожен ранок майже. Приїхала патрульна поліція і показала дуже чудову зарядку. Запам'ятала руки, буду вдома теж робити. Наразі в санаторії відпочиває 71 дитина віком від 6 до 18 років. Щодня у відпочивальників обов'язкові оздоровчі процедури. Щодня ми проводимо для дітей ранкову зарядку, тому що це корисно, це потрібно і це весело. А сьогодні у нас незвичайна зарядка, тому що до нас завітали чудові гості, поліцейські, і дітям було дуже радісно, цікаво, незвично робити в такому ракурсі зарядку. Від поліцейських діти отримали іграшкового ведмедя. Зарядку правоохоронці проведуть в усіх дитячих таборах області. Акція триватиме до кінця літа. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини.